Слава Україні, друзі! Хочу звернутися до вас ще раз таким, задати отак от на розсуд запитання, що ми маємо сьогодні. Що ми сьогодні маємо? Ми не маємо заяви від СБУ ніякої іншої структури, окрім народу, українців і рухів патріотичних. Ні від якої інстанції ми не маємо заяви, що це є злочин, що це є реальна окупація, що це офіційний визов Росії і Кремля українському суспільству і об'явлення того, що апарати державні захоплені, і це є прокремлівські апарати, і ні в коєму разі не українські. Це свідчить відсутність заяв судових, прокуратура, да, там, хто б там не працював, СБУ служб, які б вони називалися, Служба безпеки України, МВС і взагалі взагалом всі структури на сьогоднішній день просто як мишки тайком притаїлися і чекають, яке ж буде обурення суспільства, чи ще воно, що станеться. Але всі підкреслили те, що вони є промосковські, що вони працюють на окупанта офіційно. Саме цій офіційної видачі нашого добровольця вони сьогодні офіційно об'явили. Ще раз підкреслюю, що це підкреслює значить, рішення Конгресу, як я вважаю, сьогодні вже української влади, остаточно нової влади, незалежної України. Це першого конгресу українського національного, який состоявся в Празі. Там попросили голосніше, буду голосніше казати. Це підкреслює рішення, що прокуратура, я зараз хочу сказати, саме яка видала нашого побратима, добровільця Росії, це те ж саме, що порівняно, що генерал чи командир взяв, віддав свого добровільця, сказав, передайте його на блокпост ДНР, тому що мене попросили. Це відверта зрада, нема тут ніяких там розмірковувань, там якихось слідчих дій чи ще що, це все зрозуміло. Так само, як ми проглотили Голубана сепаратиста, який за Ваковим, так само Амброськін і тому подібне. Це вже відверто офіційно. Значить, незаявлення служб про це свідчить їхню повну підпорядкованість Кремлю, тому громадяни, ми можемо просто готуватися саме до такого, грубо кажучи, бою цієї прокремлівської наволочі саме вже внутрі. Я що пропоную? Я пропоную, я не знаю, що робити. Купляти там майки, на всю спину писати Бандера, чи Шухевич, чи УПА, УНА. Але я, це інформаційно, я маю на увазі, як ми маємо впливати, там агітаційно. Але конструктив лише один. Це єдиний генеральний штаб Української народної армії, по-перше, а не цих покидьків, які підпорядкувані на сьогоднішній день у Кремлю і беруть дітей, ставлять їх, і вони там з переляку, там, чи просто з того, що непатріотично налаштованості, там, чи просто байдужість, чи за грошей. Я не знаю, за чого ці люди йдуть в повне підпорядкування, чи не за недосвідченості, що і за глупості, безглуздісті, я не знаю. Але ці люди являються зброєю в руках Кремля проти українського народу. Як би вони називались, Нацгвардія, ЗСУ, конкретно там поліція, там попи, чи як би вони називались, карти там, чи ще щось. Це має зрозуміти кожен громадянин України, військовий, що це є негідно його честі. На сьогодні прибувають в таких лавах, які здають побратимів, які воювали за Україну. Це є ганьба. Ганебне, конкретно зрадницьке прибування в тих лавах – це є нонсенс. І якщо виникне бій та
народне повстання сплановане, зорганізоване, то ніхто ніяких дій слідчих проводити не стане, тому що це перевернеться в конкретну війну. Як би ви її не називали, громадянська там чи яка ще, у нас є Кремль, є Україна. Україна має дати відсіч Кремлю. Як би він не приховувався під жовто-блакитними стрічками, не називався нам тут генералами і чому тому подібне. Є Українська народна армія, будь ласка, шукуємося в лави. Нема натхнення, можете ходити там по судах, там по прокуратурах, казати щось іще. Там все це вже зрозуміло. Нічого від Кремля в Україні ми не дочекаємося, ніяких дій проти Кремля. Це є безглуздість. Тому, любі друзі, зараз я біля роддому, мене кличе жінка, тому що сьома дитина вже, вона вже вагітна сьомої. Я своїх дітей, йду на УЗІ зараз дивитися, я своїх дітей кацапам в рабство не віддам. Буду до кінця воювати. Так що запрошую всіх.